В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Сьогодні 180 учасників склали останній іспит зовнішнього незалежного оцінювання на базі факультету управління економіки Хмельницького університету управління та права. Завершує основну сесію ЗНО тестування з хімії. Про це розповіла уповноважена Українського центру оцінювання якості освіти Лариса Погребняк. За її словами, до ЗНО у вищому навчальному закладі підготували 12 аудиторій. В кожній з них тестували 15 абітурієнтів. Від 120 до 180 хвилин може тривати зовнішнє незалежне оцінювання. Все залежить від предмету, каже Лариса Погребняк. Сьогодні оцінювання ЗНО з хімії є середнім часовим показником. Сьогодні на базі факультету управління та економіки Хмельницького університету управління та права діти пишуть останнє зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. У нас на базі нашого пункту тестування номер 126 здає хімію 180 чоловік. Регламент роботи тестування – 150 хвилин. За словами учасниці ЗНО зі Старокостянтинова Ульяни Ярмолюк, хвилювання щодо тестування у неї немає. Оцінюю на 200 балів, хотілося б. Ні, вчила цілий рік, а оцінюю десь 180 плюс цілий рік. Продовж 11 класу ходила до репетитора, надіялась на високий бал. 17-річний учасник ЗНО зі Староконстантинова Богдан Сиротюк каже, усі правила здачі тестування знає. Потрібно, щоб вода була прозора, без етикеток, не можна проносити ніяких щитувальних пристроїв, флешок, телефонів, наушників. Данило Філіпчук із Хмельницького 11 червня травмувався під час катання на скейті. На тестування прийшов з накладеною у гіпс правою рукою. Однак це йому не завадить, оскільки він шульга, каже Данило. Хімію я обрав четвертим предметом для ЗНО лише для того, щоб вступити на медичний, або біологія, або хімія. Оцінюю знання свої я десь приблизно на десяточку, по 12-бальній системі. Так то сподіваюся, або на 180, або на 190 скласти, це все залежить від того, як в мене болить рука. Під час тестування забороняється користуватися мобільним телефоном, каже інструктор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Войтович. А також, зайшовши в аудиторію, учень повинен скласти особисті речі в спеціально відведене місце, залишити на робочому столі лише паспорт, сертифікат, чорна ручка і вода обов'язково без наліпки. Далі об 11-й годині лунає загальний дзвоник. І розпочинається проведення ЗНО. Тестування з хімії обирають ті учасники ЗНО, котрі планують вступати до медичних вузів. За словами уповноваженої особи Українського центру оцінювання якості освіти Лариси Погребняк, у вузі ЗНО обслуговують 20 старших інструкторів та інструкторів, четверо чергових і уповноважена особа. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Загалом на тестування з хімії зареєструвалось 577 учасників з Хмельниччини. Сьогодні участь у ЗНО взяла 491 особа. Таку оперативну інформацію оприлюднили на офіційному сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. З безстроковою акцією протесту під адміністрацією президента у Києві перебуває житель села Велика Побійна Дунаєвецького району Віктор Галущак. У телефонній розмові з нашою кореспонденткою чоловік пояснив, приїхав до столиці із зверненням негайно скликати засідання Ради національної безпеки, оборони та розглянути питання про екологічну катастрофу, яка, на його думку, утворилася в Україні внаслідок отруєння полів отрутохімікатами. В даному конкретному випадку, що стосується нас, то це агрохолдинг «Кернел», зокрема агрофірма «Енцелко Агро», отруювала поля Великожвончинської зони. Пам'ятаєте, загинули масово птахи, дикі звірі, хворіли люди і ще хворіють діти. А хімія впливає на дитячий слабкий організм дуже суттєво. За словами токсикологів, ці токсини якраз порушують генофонд, впливають на генетичний код, впливають на обмінні процеси, створюють мутагенні процеси, впливають на структуру ДНК на клітинному рівні. Заступник директора підприємства ТОВ «Енселко Агро» Анатолій Лисенко каже, про ситуацію у Великому Жванчику знає. І запевняє, пестициди та агрохімікати, які використовує фірма, відповідають необхідним нормам. По даній ситуації якраз
фахівцями Держпродспоживслужби проводилося розслідування, і наша компанія проходила позапланову перевірку. Ми самі подавали таке звернення в Держпродспоживслужбу, плюс було звернення фізичних осіб. В результаті перевірки Держпродспоживслужбою не було виявлено порушень з боку нашої компанії. Всі пестициди і агрохімікати, які ми застосовуємо в своїй технології, відповідають цим нормам екологічної безпеки, зареєстровані, мають всі відповідні сертифікати. Стосовно інших товаровиробників, не готовий прокоментувати, тому що в Жунчуку працюємо не тільки ми. Наразі наша кореспондентка намагається зв'язатись із керівником головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області або отримати коментар стосовно ситуації у Великому Жванчику. Правоохоронці з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувався 33-річний мотоцикліст. Аварія сталася учора у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Тернопільській. Водій автівки БМВ, виїжджаючи на дорогу, не пропустив 33-річного хмельничанина на мотоциклі. В результаті аварії мотоцикліст отримав перелом правої ключиці, його ушпиталили до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Наразі слідчі з'ясовують обставини аварії. Троє кандидатів у народні депутати за одномандатними округами від Хмельниччини офіційно зареєстровані у Центральній виборчій комісії. Така інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 187-м округом, який включає частину Хмельницького, як самовисуванець зареєструвався Сергій Мельник. Він – екс-міський голова Хмельницького. Сергій Мельник – діючий народний депутат. Також офіційний кандидат у нардепи від Хмельниччини, як самовисуванець Олег Дубовик, адвокат з Летичева. Чоловік зареєстрований за 191-м округом. Це межі Староконстантинівського, Вінницького, Деражнянського, Летичівського та Старосинявського районів, а також місто Староконстантинів. За цим же округом також як самовисуванець у народні депутати балотується керівниця Державної архітектурно-будівельної інспекції у Хмельницькій області Антоніна Бойко. Нагадаю, всього Хмельниччина поділена на 7 виборчих округів. 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» відбувся у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Тривав він з 8 до 12 червня. Участь у ньому взяли актори з 6 країн світу. Моновистави вони представляли мовами оригіналу. На закритті фестивалю у Хмельницькому монотеатрі «Кут» побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Покидаєте та монастир піти все одно, що живцем в могилу лягти. Закриває 21-й міжнародний фестиваль «Відлуння» п'єса «Леді Каполетті». На сцені Ганна Яремчук. Прем'єра вистави називається «Леді Каполетті». От, автор Ніна Мазур. Це якби продовжено по суті шекспірівської «Ромео і Джульєтти». Вона просто задала собі один раз питання, що сталося з матір'ю? Як поводить себе матір, в якій загинула єдина донька? Ганна Яремчук каже, гра у театрі подібна до спорту. Почуття так само тренуються, як і м'язи. Треба абсолютно кожного разу грати на повну катушку, розривати серце. Актор із Чорногорії Слободян Марнович каже, отримав велике задоволення від гри на сцені Хмельницького монотеатру «Кут». Публіка, яка була 6 днів, це бурхливі оплески глядачів. Дякую Хмельницькому. Перший завітав в Україну актор із Казахстану Марат Амірайов. Чоловік каже, тут йому сподобалось. Вперше в Україні та вперше думав, мріяв сюди приїхати. І приїхав, і вже люблю Україну. Я люблю Україну. Слава Україні! Засновник фестивалю «Моновиста Відлуння» Ніна Мазо пригадує, як виник фестиваль. 21 рік тому у Києві я створила цей фестиваль. Я його назвала «Відлуння», бо я вважала, що це відгук світу у серці митця. І коли я перекладала це на англійську мову, я переклала точно «repercussions» –
І мої всі іноземці ніхто не захотів вимовляти чуже англійське слово, яке для них здавалося близьке. Вони всі почали вимовляти «відлуння». Так воно і залишилося на всіх мовах. Директор фестивалю Володимир Смотритель каже, о кожній моновиставі у актора є тільки один дубль. Це жива робота. На сцені завжди працює одна людина, вона працює без страховок. Ніхто їй не допомагає, ні один суфлер з текстом. Він як виходить, він відданий тільки глядачам. Володимир Смотритель додає, фестиваль «Відлуння» – єдиний в світі фестиваль, який відбувається у монотеатрі. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!